Доброго дня всім телеглядачам М-студіо. Бажаю я, Ярина Марків. Ви дивитесь програму «Діалоги». І сьогодні нашим гостем є Віталій Ковач, засновник школи «Сомельє», член Італійської асоціації «Сомельє» і навіть, можна сказати, наш колега-телеведучий. Говоритимемо ми про тонкощі роботи винного експерта, про особливості дегустації п'янкого напою, ну і, можливо, про розвиток виноробства на Закарпатті. Мої вітання вам, пане Віталій. Доброго дня. Рада бачити вас в нашій студії. Ну і таке до вас перше буде запитання. Наскільки мені відомо, ви приїхали до нас зі столиці, але все ж таки рідним вашим краєм є саме Мукачево, Закарпаття. Скажіть, будь ласка, чи вибір вашої професії чимось пов'язаним із рідним вашим краєм? Ну, насправді пов'язаний, тому що, ну, по-перше, Закарпаття – один із реально потужних виноробних регіонів України. І треба говорити відверто, що коли я стояв, скажімо так, на шляху вибору професії, то доля мене в якійсь мірі якби направила саме на поняття виноробства і все, що пов'язано навколо цього цієї промисловості. Тому, звісно, завдяки саме регіону і місцю, де я народився, я тому займаюся вином. Угу. Так само батьки з дитинства займалися винною справою чи ні? Ну тут, напевно, вартує додати ситуацію стандартну досить. Тобто у кожного є якісь виноградники десь там на Лугоші і так далі. Тому поняття домашнього виноробства, воно завжди присутнє було, але по професійній діяльності ніхто ніколи навіть не мав гадки. Це все сталося завдяки Свалявському технічному коледжі, де навчають саме професії винороба. Угу. Тобто ви з дитинства вирішили, чи все ж таки там уже в дорослому, юному такому віці усвідомили, що варто йти навчатися туди в Свалявський коледж? Якщо чесно, то не зовсім, тому що насправді доля визначила повністю, і причина була того, що я визначився саме з вузом, куди йду поступляти, це Свалявський технічний коледж, і коли я приїхав туди на вступні начебто екзамени, я зрозумів, що я рівно на один день спізнився, і в мене не було вибору, тобто от залишилась одна група виноробів, де мені сказали, ти йди здавай вступні екзамени, а потім тебе буде рік часу для того, щоб обрати собі там професію, яка тобі буде більше до душі. Але коли я попав в групу, де навчаються 24 дівчини, то я зрозумів, що, напевно, професію я не буду міняти. А коли вже почалась тематика спеціалізована, тобто виноробство, так, воно складне, тому що виноробство, для розуміння, це 7-8 хімій. І, звісно, там питання, яка наступна тема, точніше лекція, це не актуальне, тому що велика вірогідність, що це буде хімія. І так, в принципі, почалась моя професійна діяльність, саме пов'язана з вином, тобто з коледжем. Я так розумію, що ваше здобуття освіти не обмежилося коледжем. Не обмежилось, тому що ну треба було на той момент було як мінімум модно завершувати якийсь університет там чи інститут на той момент ще був. Тому я продовжив вже навчання в Національний університет харчових технологій на Володимирській 68 в Києві. А з часом, уже працюючи в ресторанній сфері, я зрозумів, точніше, дізнався вперше, що є професія сомельє. І пішов навчатися на той момент в першу школу сомельє. І на тому мої, як то кажуть, поняття навчання не зупинилось, тому що отримавши там певний статус і багато чого такого, що було вперше зроблено мною навіть на території СНД, в тому числі винна карта, яка отримала в Америці нагороду високого рівня, я розумів, що прийде молодь. І в мене не буде статусу там, ну, найвисокооплачувальний там сомельє держави. Тому вибір впав на Європу, тому що стара Європа – це та місцевість, де знаються на війні найкраще. І, чесно кажучи, цілився спочатку виключно на Францію, але доля, знову ж таки, мене направила в на італійську землю, і там я вже закінчив італійську школу сомельє, проживав 2 роки, там, ну, звісно, величезний досвід отримав з тих пір. В принципі, от я більше пов'язаний в якійсь мірі. Ну так, всі знають неофіційно, більше з італійцями, ніж, наприклад, з французами чи іспанцями, ну, головними, скажімо так, державами виноробними. Ну і, в принципі, отакий шлях. Потім, звісно, були ще багато допрацювань в плані професійної діяльності, тому що, так як я наразі не являюсь вже, я вже навіть забув скільки років, напевно, 15 членом Італійської асоціації сомельє, там також можна підвищувати свій статус. Я дійшов вже до максимального, наступна сходинка – це коли я вже здам екзамени, це я буду просто лектором Італійської асоціації сомельє і зможу викладати вже повністю на території Італії. Це дуже класно. Ви впевнено до цього крокуєте, я так розумію, так? Ну, ціль якби є, треба трохи часу і, звісно, це ми втілимо в реальність. Угу. Але одну, ну, не можна сказати невеличку, а вже досить велику ціль ви досягли. Наскільки мені відомо, у вас є власна школа сомельє. Кілька слів про неї.
Школа Сомелє як проєкт, він насправді зародився саме після навчання в Італії, тому що, напевно, кожен з нас, маючи свою професію, доходить до певного рівня, коли об'єм знань настільки він вже, назвемо це, великий в прямому сенсі, що ви хочете почати ділитися, тобто не споживати ці знання, а саме видавати. І таким чином виникла ідея. Ця ідея давно народилася, і школі в цьому році вже буде, будемо святкувати в школі 10 років, як із дати її виникнення. Дуже задоволений, що це зробив 10 років назад, тому що школа мені дала навіть більше, ніж просто там бізнес чи професійну діяльність. Тобто школа мені подарувала найцінніше, що є на землі, це родина моя і так далі. Але окрім школи, треба говорити відверто, займався багато іншими проектами. В тому числі один із проектів, який ви озвучили, це телевізійна програма про вино та подорожі. Такого формату не існує. Ми відзняли 18 різних програм по всій Європі. Тому що, коли ви займаєтесь вином, звісно, є автентичні зони, ті історичні, звідки походять там надзвичайно особливі вина з точки зору свого походження, там, чи технології виробництва, чи іншим чин, завдяки іншим чинникам вони стали відомі. І як людина, маючи відношення до того, що ці вина з'явились на території України, і наш український споживач має можливість їх придбати, зрозуміти, в чому їх особливість, хотілося більше десь розказати більшим масам людей про те, що таке, наприклад, той же херес. Тому, коли просто з'являється імпорт якоїсь там кращої, ну не якоїсь, а кращої виноробної світі на території України, це одне. А коли ви говорите про з екрану телевізора і розповідаєте, в чому різниця цього ґрунту, цих сортів винограду, технологій і всіх інших аспектів, впливаючих на якість, це зовсім інше. Тому і був, в принципі, започаткований такий телевізійний проєкт для того, аби більшості привідкрити цю занавісу чогось надзвичайного у світі, тому що ну, я до сих пір, вже маючи там дуже великий досвід, навіть будь говорити кількість років, тому що зразу задаєш собі питання, скільки тобі років. Я до сих пір вірю, що це щось надзвичайне. Тобто слово «вино», воно таїть в собі ну, настільки багаті енергетичні, історичні, психологічні аспекти, що мені здається, це найуніверсальніша професія. І взагалі неможливо зустріти людину, з якою неможливо поспілкуватися на цю тему. Я маю на увазі навіть іноземці, які володіють зовсім іншою мовою. Ви з ним можете знайти спільні дотики, спільні мови, там якісь спільні думки. Чому? Тому що ну, вино, мені здається, це така, знаєте, універсальна мова, дегустуючи яку можна там спілкуватися з любою людиною, не маючи навіть мовних обмежень. Яка всіх об'єднує, так би мовити. Ну, таке питання ще щодо школи сомельє. Наскільки мені відомо, наразі ви маєте можливість поділитись досвідом із нашими закарпатськими виноробами на базі виноробні Шато Чезай. Яким саме досвідом ділитесь? Кажу відверто, школа там в Києві, це окей, потім ми їздили дуже багато у Львів, 5 разів у Львові проводили. Ну, одним словом, їздили по всій Україні, проводили. І в мене завжди була мрія провести школу сомельє на Закарпатті. Скажу вам відверто, важко. Не дивлячись на те, що ти відкритий, ти хочеш зробити максимум, ментальність нашого народу, вона відрізняється від всіх інших регіонів. І в даному випадку я рахую це більшим мінусом, ніж плюсом. Чому? Тому що ну, ми все-таки виноробний регіон, тобто виноробна земля. І ми тут маємо диктувати умови, поняття культури. А в нас, на жаль, вона поки що знаходиться на дуже, ну, як мінімум, не на тому рівні, якому мала б бути. Тому поодиночні виїзди, поодиночні лекції, які там я проводив завдяки різним школам, які тут є на Закарпаттю, чи різним виноробням, вони все рівно не давали той результат, але давали можливість комунікувати з тими ж місцевими виноробами. Тому що наразі рахую, окрім того, що, звісно, ми це зараз вже, слава Богу, зробили, знову ж таки, завдяки виноробні Шато Чезай, тому що ми сумісно цей проєкт задіяли, треба говорити відверто, дистанційно з Києва організувати сам процес навчання, це завжди ну, досить складно, тим паче, повторюсь, на Закарпатті. Наразі ми проводимо школу, враховуючи обставини, які склалися у світі, ми зараз останні буквально 2 лекції будемо проводити вже в режимі онлайн, тому що так буде більш безпечніше, але я впевнений, що проведення школи конкретно в даному випадку на Закарпатті першого рівня, а дай Бог потім другого та третього рівня, воно дасть можливість
знову ж таки, найактивнішим, ті, хто приєднався в школу, отримати більше щось, ніж просто знання про вино, тому що, кажу відверто, після завершення нашої школи у людей міняється життя, хтось реально міняє професію, хтось міняє повністю своє бачення там, свого шляху якогось. Ну, настільки слово «вино» змінює все у людини і навколо неї, що потім люди дивуються, невже це просто школа сомельє, це ж щось більше, ніж просто школа сомельє. Тому маю велику подяку там всім, хто приклав зусилля до того, щоб школа відбулася, тому що, повторюсь, ми всі з Києва, лектори є частково з Києва приїжджають, частково з Одеси приїжджають, тобто, одним словом, ми вирішили приїхати на Закарпаття, таким чином показати, що таке культура пиття, тому що, давайте говорити відверто, на жаль, в ресторанах на сьогоднішній день чи на виноробнях, коли ви приходите, навіть елементарні речі, вони не є реалізовані. Тобто я говорю зараз про банально подати вино в правильному бокалі. Що таке правильний бокал, ми можемо на цю тему, звісно, довго дискутувати, але в будь-якому випадку це не пластиковий стаканчик якийсь. І загалом я дуже, чесно кажучи, турбуюся про ситуацію, яка склалася на Закарпатті в світі виноробства, тому що вона не найкраща. Не найкраща в якій ситуації? Я поясню, що мене болить всередини. Мене болить, коли я приводжу своїх там, друзів, рідних столиці на Закарпаття, аби вони відчули енергетику, яка тут є, атмосферу, природу, страви, які тут є. І коли доходить до теми вино, і ви сидите в ресторані, ви хочете замовити місцеве вино, в місцевому ресторані ви не можете його знайти. І тут стоїть питання, ну, в мене доходило до крайнощів, я так буду завжди робити, я демонстративно буду відмовлятися від як то кажуть, тої вечері чи ще чогось. Чому? Тому що як я можу прийти на Закарпаття і не скуштувати закарпатського вина? На питання, що його не існує, це неправда. А взагалі в Україні є якісні вина, і на Закарпатті в тому числі. І я би дуже хотів, аби у кожного закарпатця випрацювався поняття патріотизм, тому що паралель провожу. В Італії ще далеко, 15 років назад, працював в найкращому італійському ресторані нашого регіону Трентіно-Альто-Адідже. Працював сомельє, у мене було в погребі 20 тисяч пляшок вина, це один із кращих, повторюсь, ресторанів Італії. І коли ви маєте такий великий асортимент, як людина, яка не заангажована, і, звісно, не маючи там таких патріотичних відносин до держави Італія, хотів куштувати і продавати вина різних держав світу. Я вам скажу, що, можливо, відверто, за той довгий час, який я працював в тому ресторані, я продав, можливо, 3 пляшки не італійського вина. Тому що італійцю неможливо продати австралійське, французьке чи ще якесь інше. Мало того, коли я хотів продати в регіоні Трентіно-Альто-Адідже пляшку Тоскани чи іншого регіону П'ємонт, ну, на мене місцевий дивився і каже, та ні, я хочу якийсь Лагрейн чи якийсь Шардоне, от сусідньої виноробні і так далі. До чого я веду? Люди, які живуть в своєму регіоні, вони навіть собі на патріотичному рівні не дозволяють пити вино іншого регіону, тому що вони розуміють, що кошти, потрачені на вино місцевої, сусідньої виноробні, вони залишаються в цьому ж регіоні. І цю паралель можна провести по відношенню до багато інших продуктів. Для прикладу, та ж вода, вона тільки місцева, пиво тільки місцеве, інші продукти харчування тільки місцеві. І, звісно, коли ресторатор, де я працював в даному випадку, приходять до нього гості якісь, і він хоче кудись відвезти, він відвозить до тих людей, які приводять до нього і своїх гостей, і куштують місцеві продукти. Одним словом, вони підтримують одне одного. Це дуже важливо. Поясню, чому. Коли приїжджає, в даному випадку, київлянин в ролі туриста сюди, він хоче спробувати бограч, а не якісь страви Одеської області. І повірте, він дуже хоче скуштувати місцеве вино, а не вино, зроблене в Дніпропетровській області чи в Одеській області. Тому що автентичність втрачається цієї аури. І я хочу, щоб якомога скоріше, в першу чергу ресторатори, потім інші люди, які мають до цього відношення, цей аспект зрозуміли. Тому що інакше любий турист, який сюди прийде, а моє бачення тільки одне. Нашому регіону
дасть можливість розвинутися на дуже високий рівень тільки туризм. І якщо ми не почнемо працювати якісно з туристичною сферою і надавати виключно наші місцеві продукти, емоції, враження, природу і все інше, виключно місцевого виробництва, ну не буде, як то кажуть, того ефекту вау. Тому що коли ви поїдете знову ж таки в ту ж Одеську область, за це їм окрема, як то кажуть, похвала і комплімент, вони вам не дадуть вино не свого регіону, вони вам не дадуть страву не свого регіону. І саме по цій причині достатньо подивитися на економіку регіону Одеської області. Звісно, ще інші чинники впливають, але це є невід'ємна складова. Тому я сподіваюся, що за допомогою нашої школи сомельє ми зможемо частково привити цю культуру патріотизму, тому що, кажу відверто, наша група вже дуже добре ознайомлена з моїм, як то кажуть, стилем дегустації, тому що я навіть можу собі дозволити в пляшку французького вина налити закарпатське рожеве і дати їм скуштувати, при цьому люди не розуміють, ну вони впевнені, що вони п'ють французьке вино, і вони його описують як французьке. І найголовніше, остання складова, у нас є таке правило, я завжди запитую, а за скільки ви готові продати цю пляшку вина. І коли ви отримуєте ці правильні обов'язково коментарі, і коли ви відкриваєте цю занавісу і кажете, ви тільки що куштували своє рідне закарпатське рожеве вино, яке визнано в сліпій дегустації як краще в Україні. Ось воно, гордіться ним, пригощайте всіх споживачів, які до вас приходять, всіх туристів, тому що інші регіони України цього не мають. Десь так. Сподіваємося, що справді лекції, практичні заняття з вашої школи будуть сприяти популяризації закарпатського саме вина. Таке до вас питання, я думаю, воно буде цікавим нашим телеглядачам. Якщо ви працюєте сомельє або винним експертом, чи маєте ви відмовлятися в повсякденному житті від якихось певних харчових продуктів? Ну, я вам скажу, відмова вона є, але вона не є на сьогоднішній день, як то кажуть, роботою, вона в якійсь мірі більше задоволенням. Тобто це звична тема, тому що я навіть не пам'ятаю вже коли, але дуже давно я відмовився від поняття солі. Тобто для мене там їжа з додаванням солі чи без, ну, мовно кажучи, немає різниці. Кажу відверто, з сіллю завжди, можливо, трохи смачніше, але з часом, коли ви споживаєте різні продукти харчування без додавання солі, ви розумієте, що Ви бачите його в тому первозданному вигляді, тобто ви його не додали щось більше. І давайте говорити відверто. Порівнюємо італійська кухня і французька кухня. Ми всі знаємо, що французька кухня, вона дуже багата на різні соуси, і причому дуже складні. Вона неймовірно смачна, але чомусь номер один кухня в світі, це одна тільки з причин, зрозуміло, італійська. Чому? Тому що вони люблять споживати інгредієнти в якійсь мірі окремо, не додаючи якісь зверху, один одного прикриваючи смакові аспекти. Тому від солі відмовились, від продуктів типу там досить стійких цибуля, чесник. Звісно, якби в загальному житті, можливо, десь воно споживається, але це не є сама ціль. Чому? Тому що наші рецептори, вони, звісно, стають більш чутливішими. Я вже мовчу про паління. Я зараз всюди, де бачу молодь на вулиці, всюди, кожного божого дня, до речі, на Закарпатті багато людей палять. Я підходжу, просто, от вони навіть здивовані тим, що я це просто роблю, підходжу, не знаючи їх, і кажу, не треба курити, зараз це не модно. Вони мені запитують, а що модно? Ну, типа, думають, що, можливо, якийсь інший спол. Ну, зранку прокинутись, зробити пробіжку, окей, не зранку, значить, обідом чи ввечері. Тобто, здоровий образ життя, він має нас супроводжувати, тому що, ну, саме на нас, на молоді, має зміниться повністю планета Земля, тому що, ну, занадто багато гріхів, як, на мою думку, вже людство зробило, тому ми маємо різні ситуації, які зараз є. Тому, ну, палити це абсолютно, якби, неприпустимо, і навіть, на жаль, є сомельє в Україні, які палять і при цьому дегустують. Я вам скажу, на практичній площині можна дуже швидко вирахувати, що ця людина не буде відчувати найтендітніші, найніжніші відтінки в віні, які є в віні. Чому? Тому що, ну, рецептори притупляються, не дивлячись на те, що смакові рецептори, вони у нас відновляються кожні 14 днів в середньому. Це досить легко перевірити, то можна гарячого чаю там так гарненько зранку випити, обпалитись, не перестати відчувати всі смаки, але ви побачите, що вже на другий
другий день піде покращення, ви стали краще і краще відчувати. Тому, і плюс ще як один із обмежених факторів, це, звісно, парфуми. Тому що парфуми, ми всі, звісно, там відчуваємо їх, бачимо, і взагалі культура, як то кажуть, користування парфумом, вона виросла за останній час в Україні. Але треба говорити відверто, це занадто інтенсивна ароматика, яка вам буде мішати в повсякденному робочому житті. Тому, мені здається, кожен дегустатор там, чи просто сомельє має відмовитися від цієї складової. І саме головне – донести думку споживачу, ну споживач – це, можливо, не досить коректний вираз в даному випадку, якщо людина йде на дегустацію, професійну дегустацію, ще й платить кошти, то не треба використовувати там останнього якогось релізу якісь парфуми, тому що сидячи поруч інші люди, вони вже не відчують ароматику вина. Тобто треба віднести в цьому плані з повагою до інших. Більше якихось інших елементів там таких обмежувальних немає. Я вам скажу одне, ви працювалася така в мене звичка, я думаю, кожного дегустатора, напевно, вона має випрацюватись. Це коли ви споживаєте якісь продукти харчування, ви завжди також переслідуєте цілі. З менш інтенсивного до більш інтенсивного. Випадково за собою помічав, стоїть хліб білий та чорний. Спочатку їм білий, потім чорний, тому що розумію, що чорний він буде більш інтенсивний по смаку і так далі. І ви все в світі починаєте ділити на, скажімо так, правильну методологію подачі цього аспекту і все. Тобто все по наростаючій, тому що в вині тільки так можна сприяти правильній, коректній дегустації. Це насправді все дуже цікаво, але, як я вам вже казала, наш ефірний час спливає. Пропоную вам сказати кілька порад закарпатцям, як обрати якісне вино і так, щоб воно не розчарувало вас покупкою. Спробую дуже коротко. Перша складова. Якщо ми візьмемо всю історію всієї планети Земля з точки зору еволюції виноробства, якісне вино з'явилося у кожного на столі тоді, коли його почали бутилювати в скляну пляшку. Тобто це перший показник. Треба просто знівелювати поняття «закарпатське вино», це значить в пластиковій пляшці з-під якоїсь мінеральної води, тому що з цього вже є, як то кажуть, неприємні коментарі в нашу сторону. Для того, щоб ми не втратили бренд «закарпатське вино», ми це маємо змінити. Друга складова – як правильно обрати пляшку для закарпатця, знаходячись на Закарпатті? Це, по-перше, почати купляти тільки закарпатське вино. Таким чином ви зробите свій регіон процвітаючим, а одночасно і себе багатшим. Друга складова. Коли ви бачите етикетку, ви маєте завжди порівнювати певні аспекти. Якщо ми говоримо про біле вино, то це має бути біле вино максимально молодим, ну, умовно кажучи, там наразі 19 рік або 18-й. Звісно, в ньому буде алкоголю близько там 11-12% алкоголю. Але найсвіжіше вино вам дасть можливість ним насолодитися. Не буду називати торгові марки, які я бачу в магазині, не місцеві, де продають, так, воно найдешевше біле вино, яке представлено, але вино 14-го року. І ви по кольору бачите, що це золотий відтінок сухого білого вина, ви розумієте, що всередині вино вже, його вином важко назвати. Але люди, на жаль, купляють, не розуміючись на цьому. Цьому допомагає дуже добра школа сомельє. Якщо ми говоримо про червоне вино, я користуюся одним елементарним показником – кількість алкоголю. Чим більше алкоголю, тим більше вірогідність, що у вас в пляшці буде високоякісне вино. Тому що вино, яке має 12% алкоголю чи 14%, звісно, 14% буде і дорожче, і більш концентроване, і довше постоїть з точки зору часу, і ви ним більше зможете насолоджуватись, отримуєте набагато більше емоцій. Ну і на завершення треба розуміти, що цінова категорія напою, вона чітко, як лакмусовий папірець, чітко відображає якість напою, який є всередині. Тому для себе любимої, для себе любимого не треба пошкодувати додати лишніх 20, а можливо навіть 30 гривень. Це всього-навсього 1 євро. Я розумію, що хтось каже, можливо, це багато. Але треба говорити, що навряд чи хтось з вас, ідучи в магазин, купляє хліб, який був там випечений 5 днів назад, і він досить черствий. Напевно, ви захочете більш свіжіший, ви готові за свіжіший переплатити 2-5 гривень зверху для того, щоб отримати не тільки калорії, а в тому числі емоцію. З вином так само. Якщо ви їздите на гарній машині, то не треба пити найдешевше вино, тому що це говорить про вашу культуру пиття, і кожен європеєць себе поважає. І хочеться, щоб всі наші закарпатці також стали європейцями, тому що це ж продукт, який ми споживаємо всередину. Це як вода, ну ми ж не п'ємо воду, яка забруднена чи зіпсована. Тут так само. Цінова категорія
вона має бути чітко. Для мене цінова категорія – це пляшка вина 100 гривень. Краще я буду один раз в місяць придбаю собі пляшку вина, але я куплю пляшку від 100 гривень, я зрозумію, що я отримав якісний продукт місцевого виробництва, і, ну, і моє життя, як то кажуть, наповнилося новцем. Угу. То щиро вам дякую за такі цінні поради, я особисто точно до них дослухаюся. Дякую. Ну і бажаємо натхнення і успіху у власній справі. Дякую дуже. Кажу вам до побачення і потихеньку буду казати до побачення і вам, наші дорогі телеглядачі. Але для початку нагадаю, сьогодні в нас в гостях був Віталій Ковач, засновник школи сомельє, член італійської асоціації сомельє і телеведучий. Любіть закарпатське, популяризуйте його, ну і звичайно, будьте здорові!